Місцевий житель проти дорожників. У Золотоноші, це Черкащина, комунальники поклали новий асфальт, а водосток забули зробити. І люди тепер скаржаться, вода затоплює їхні подвір'я. Тому чоловік, чиє господарство постраждало найбільше, вирішив власноруч облаштувати комунікації. І випиляв в асфальті канаву, а за це отримав штраф. Так хто не правий в цій ситуації, розбиралась Яна Лимаренко. Ремонту цієї вулиці місцеві жителі чекали уже давно, адже тут не було навіть асфальту. Минулого року його поклали, але вже через кілька тижнів тут з'явилась канава. Її власноруч на новісінькому покритті випиляв місцевий мешканець. Його сусідів саморобний рівчак не обурив. Ну тут взагалі рельєф доволі таки складний у цьому місці, саме в цьому місці. Зливу як такового. Не продумав. Проєкт ремонту траси попід дворами жителі Золотоноші оплачували з власних кишень. Тому сподівалися, що дорожники врахують усі нюанси рельєфу місцевості. Та вийшло навпаки. Я тоді дорожникам говорив, що, ребята, ну в цьому місці, общем, зробіть, общем, попустіть нижче. На перехресті теж треба було його трохи далі. Що таке є? Краї асфальту без укріплення за кілька місяців пішли тріщинами, а вода з вулиці перестала вільно стікати. Порівень траси підняли. Оце була дорога, вони підняли. Її треба було грейдером зробити. Корито, урізатися, так як положено. Ну, по-бистрому. За день зробили дорогу. За день. Одразу після того, як комунальники закінчили робити дорогу, вся вода з неї потекла у двір Володимира. Тож він і вирізав рівчак в асфальті. Каже, зробив це, аби врятувати майно, адже вода з вулиці почала топити його подвір'я. Ну, вони просто дамбу зробили, а вода там вся з бугра текла сюди і далі. Вони, я приїхав, мене сестра, інвалід другої групи, психічно, що не врівноважив. У неї очі квадратні, у дворі насос і трав'яниця тільки поставив, 6 тисяч віддав. Залило каналізацію, все. Однак на цей аргумент комунальники уваги не звернули і оштрафували чоловіка на майже 1500 гривень. Та переконують, дорогу зробили якісно, а водовідведення мали облаштувати пізніше. Проєктом, наступним проєктом вже передбачено вулицю, яка пересікає під прямим кутом. Вже наступним проєктом на капітальний ремонт там буде повністю забезпечено нормальне водовідведення. В даному випадку не було великої проблеми, там можливо було просто підсипати частково біля паркану даного домоволодіння, і все, і питання було б знято. Тепер комунальники готують документи, аби стягти з Володимира ще й кошти на асфальтування ним вирізаного стоку. Утім, чоловік непокоїться, що після того, як заасфальтують рівчак, його двір знов опиниться у воді. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська область, 5 канал.